Війна відібрала у них татусів та безтурботне дитинство. Соціальний благодійний проект «Посміхнись, дитино» для дітей Небесного легіону зібрав на свято майже 70 діток віком від 5 до 17 років, аби хоч трішки додати у їхнє життя позитиву. На момент загибелі Максима Матвієві було 10,5 місяців. Коли Максим ішов в АТО, він пішов 13 серпня, ми з ним домовилися, що на день народження Матвія він мусить обов'язково повернутися. Я чекала, не знаючи, що він вже загинув, ще 12 жовтня я дуже чекала дзвінка. Можливо, думаю, якимось чином, будучи в полоні чи де він знаходився, можливо, знайшов би якусь можливість. Але потім, як вияснилося, це було нереально. Тато Матвія Максим Ляшук загинув під Іловайськом 29 серпня 2014 року, так і не привітавши сина з днем народження. Зараз Матвію вже 7 років, він закінчив перший клас. Для хлопчика його тато – справжній супергерой. Але, на жаль, бачить він його лише на відео з сімейного архіву. Ми з мамою не часто про це говоримо, але вона мені не розповідає, а показує відео. Про що ти, Матвій, мрієш? Я мрію, коли виросту, стати винахідником. Машиною, яка може тебе будь-куди перемісти. Усіх дітей, які зібрались на святі, об'єднує спільне горе. Вони втратили своїх татусів. Аби хоч трішки підняти настрій та ще раз нагадати ці малечі, що вони не самі. Небайдужі люди організували соціальний благодійний проект «Посміхнись, дитино». Тут будуть сьогодні працювати різні локації розважального, пізнавального характеру, інтерактивного характеру. Будуть працювати з дітками анімовані герої. Ми дуже-дуже віримо, що свято діткам сподобається, що вони все-таки отримують позитивні емоції. І вони віритимуть у те, що поруч є люди, які готові їх завжди підтримувати. Завжди їм у цьому допомагати, тому що, на жаль, їхні тати не можуть цього зробити. Діти від розважальної програми в захваті, аніматори, бульбашкова дискотека, фотосесія з велетенською пандою, показові виступи козацького бойового мистецтва, спілкування з байкерами, стрільба з лука та смачне частування. Дійсно, ці діти, так само як і їхні мами, потребують уваги від держави не лише в дні пам'яті. Завдяки небайдужим людям подібні заходи підніматимуть настрій як дітям, так і їхнім мамам. Чудово розуміємо, що є якась державна підтримка, що є підтримка якась там фінансова. Разова виплата від загиблим. Але ми маємо чудово розуміти, що це має бути тут на серцях і надовго. Ми маємо згуртовувати як і матерів, як сестер, так і дітей, і робити їм постійне їхнє життя святом, щоб вони не заковувалися в себе і не плакали, і не тугували. Звичайно, що це завжди проходить. Є ті дати, які ми, скажімо, зустрічаємо з сльозами на очах, але і мають посмішки в дітей бути однозначно. Незалежно від віку чи статі, усі мають спільну мрію – закінчення неоголошеної війни. Я вірю в мир в нашій країні. Сподіваюся на що? Я сподіваюся на те, що Росія на кінець опять помириться з Україною. Ти вмієш за себе постояти, так? Ну так, я вмію. Якщо тебе хтось ображає, кому ти приходиш, жалієшся? Я нікому не приходжу, не жаліюсь. Мене мама вдома вчить. Що вчить? За себе постояти. Мирослава Сябер, Дмитро Кудик. Для новин на часі.